Судновласник «Дельфі» подав позов до суду за те, що його танкер підняли та евакуювали до Чорноморська. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклів в прямому ефірі на одному з центральних телеканалів. За його словами, судновласник перешкоджав підняттю танкера через політичні ігри, а за ним стоїть той, хто фінансує опозицію. Нагадаю, що роботи з підняття та евакуації судна силами портової адміністрації зайняли місяць. Зараз воно міститься в порту Чорноморська та чекає утилізації після відповідного рішення суду. Раніше виконавець звітував, що роботи пішлися в майже 500 тисяч доларів, а чиновники запевняли, що всі витрати, включаючи екологічні збитки, відшкодує судновласник.